Друзі, всім привіт! Ми знову зустрілися з Кристиною. Сьогодні дуже важлива тема. Вона буде стосуватися багатьох іноземців, які зараз знаходяться в Чехії. Тому що мова буде йти про оренду квартири. Не так давно сталася ситуація, з якою я звернувся до Кристини, тому що я, чесно, не знав, до кого звернутися. Ситуація наступна, Кристина, була. Як, давай розкажемо нашим глядачам, що сталося. Звернулася до нас, до мене написала дівчина, наш підписник, що так і так, її хазяйка, яка здала їй квартиру, чешка, потребує від неї... 52 тисячі крон, щоб вона заплатила, тому що вона щось там порушила якусь там умову договору. От. І ця ситуація, ну, я взагалі цього, якби, цим питанням не займаюся, і я всім рекомендую звертатися до правників, до юристів, щоб ми могли там розібратися з цим питанням. Але розкажи, будь ласка, як вирішилося це питання? Я розумію, ти не юрист, але ти зі своєї точки зору, вже з великим досвідом, знаєш, як це все робиться, чому це так, на що, можливо, потрібно було надавити. Розкажи, будь ласка, що в таких випадках треба робити, щоб не було цих проблем в інших людей? Ну, перш за все, що сталося? Я розкажу, напевно, трошки більш детальніше інформацію, буде без імен, звичайно. Сталося те, що клієнтка з'їжджала з орендованої квартири на іншу квартиру. Під час того, як вони передавали власникам квартиру та назад, все було нормально, власниця прийшла, вони там жили 3 роки, тобто без проблем. Якщо зламалося колись там якась вода, світло, то мої клієнти, наші клієнти, та ніколи не жалілися, нічого не просили власниці. Та вони встали самі, зробили чи самі, кого треба викликати, заплатили, тобто з ними проблем взагалі ніяких не було. Відповідно, люди там 3 роки прожили, та за 3 роки будь-яка квартира, будь-яке майно, воно трошки нищиться, та буває різне, якась там подряпина лишня чи ще щось, але тут на це не настільки звертають уваги. Тобто передається квартира в хорошому стані, плюс-мінус в такому, як вона була взята в оренду. Нема з тим ніяких проблем. Перше сталося то, що на передачі самої нерухомості власниця дуже копала по всіх меблях, що то таке, воно таке не було. І вже за 3 роки, була, да? І вже була настроєна агресивно, не віддала їм кавцію. Та кавція була 11 тисяч, кавцію їм не повернула. Отже, крім того, що не повернула їм кавцію, там вони, наприклад, там вони розійшлися плюс-мінус вже потім нормально. Та і через місяць приходить моїй клієнтці імейл від неї, що ми зробили ремонт в кухні, ви нашу квартиру знищили, так що попрошу вам повернути мені 52 тисячі, які я вклала в ремонт, це не враховуючи 14 днів доволеної, якої я взяла на роботі за власний рахунок. Тобто 52 тисячі, 11 тисяч вона їм вже не вернула, і 52 тисячі вона від них ще хотіла взяти. Що клієнти зробили? Клієнти звернулися, звичайно, до тебе, вони не знали, що робити. Потім ми з ними придумали і написали одному адвокату, всю ситуацію описали. Крім того всього, що вона... прислала їм імейл, вона прислала документ, який називається «Догода о узнанні длугу». Та? Тобто, що вона признає борг тих своїх орендобравців, орендодавців, орендаторів. Я так розумію, це документ, якби вона його підписала, що вона признає, що вона повинна їй... В неї взяти 52 тисячі. Тобто, але підписаний був односторонньо, тільки тою власницею квартири. Значить, при самій передачі квартири була найбільша помилка зроблена. Не був підписаний передавацій протокол. Та? Це протокол передачі квартири назад. Ви коли переїжджаєте в квартиру в оренду, коли ви тільки в перший день в'їжджаєте, ви мусите підписати протокол, де ви виписуєте показники лічильнику, в якому стані було взяте, які меблі там були, що на меблях було, наприклад, якісь вади, якісь подряпини, що було поломано, що було в хорошому стані, що нове. І так само, коли ви квартиру віддаєте назад, ви той самий протокол підписуєте вже з інакшими показниками лічильника і порівнюєте, що ви зробили за тих 3 роки, наприклад, і від того вже може власник відштовхнутись, чи має право він вам забрати якісь кошти з тої кавції. Крім того, та власниця зробила ремонт
і просто хотіла, щоб наші клієнти повернули їй гроші за ремонт, який вона зробила. От квартира була абсолютно без ремонтів, та там ізначальний стан, який був як поводній стан квартири, та, який ну, він був там 30 років назад. Тобто там ніколи нічого не робилося. Вона вирішила зробити ремонт і щоб зато заплатили українці. Та. Вона розуміла, це люди такі були старшого віку, і люди тут 25 років і до сьогодні бояться переходити дорогу на червоне, бо думають, що їх там можуть вигнати з країни, що їм можуть депортувати і так далі. Тобто це люди, які приходять на роботу, відпрацювали, прийшли додому, поспали, дотримуються абсолютно всіх законів, але вони не читають закони, вони так, не знають, як себе можуть захистити. Ми так цього робимо, знаєш, якби дотримуються цих законів. Не всі, можливо, звичайно, але... Вони не знають, як себе захистити просто, і вони вже були в такому відчаї. От написали, ми звернулися до адвоката, крім того, власне, що вона їм писала оці імейли, вона їм дзвонила, вона приходила до неї на роботу. Та вона просто жінка працює в супермаркеті, вона приходила до неї на роботу. На роботі устраювала скандал, а це боржниця, вона мені не віддає кошти. Але ну, це маїтелька, такий пресинг дуже та, такий. Та, це був психологічний шантаж. Саме основне і сама велика помилка, яку зробила власниця квартири, вона написала імейл, де було написано, що якщо ви в вересні не заплатите перший платіж, вона тих 52 тисячі розділила на три платежі. Ага. Якщо ви не заплатите перший платіж, то мій чоловік працює в поліції, і ми будемо працювати зовсім по-іншому. Вона використала положення чоловіка, робоче положення чоловіка в шантажі. На що я, звичайно, звернула увагу, вона мені то все скинула, я кажу, ідеально, кажу, шикарно, все, що нам треба, вона зробила. Я то все надіслала адвокату, адвокат не став писати від свого імені, він написав від імені клієнтки, що по-перше, якщо ви хочете від нас ті гроші, не треба було робити ремонт, треба було прийти, та, щоб ми прийшли, подивились, ви нам покажете, то було погано, то було погано і то було погано. Ви мусите зрозуміти, що ті, які живуть тут в оренді, в деякій мірі більше захищені, ніж власники нерухомості. Та? Реально, якщо немає протоколу, то більше захищені ті, що живуть в оренді. Так що уважно і завжди заповнюємо той передавацій протокол, по-перше. По-друге, що вона, що написав там той адвокат, каже, якщо ви вже хочете повернути гроші, та, перше, не було ремонту, не мало бути ремонту там. Друге, ви використовуєте робочу позицію чоловіка, а це вже є кримінальне впровадження. Через те, що ви використовуєте шантаж, ще й позицію чоловіка для шантажу. На тому все скінчилося. Та вона зрозуміла, що не на тих натрапила. Та, тому що вона 3 роки на них воду возила, інакше не скажу. Та, от вони вона сказала, зато мені заплатіть 1000, зато 2, зато 3. Там, і вони чемно платили, поки там не була частина 52 тисячі. Поки воно не дійшло до якоїсь абсурдної частки, та, і вони не звернулися за допомогою. Коли звернули за допомогою, ми їх поставили на місце, без судового рішення, без нічого, без тяганин в суді. Але ми їй показали, що не на тих попала, і на тому все закінчилось. СМС-ки закінчились, погроження закінчились і походеньки до неї на роботу. Все. В будь-якій оренді завжди треба писати отой передавацій протокол. Завжди. То просто альфа і омега. Так, друзі, це дуже важливе зауваження. І я вам скажу чесно, ми як брали свою першу і єдину на даний момент квартиру в оренду в Чехії, нас якби нормальний хазяїн, який нам все розповів. Ми взагалі там по-чеськи мало балакали, але нам він дав цей передавацій протокол, і він у нас є з цими лічильниками, все підписав, показав. Тобто зараз ви бачите, яка ситуація. Дуже багато приїхало українців, дуже багато віз захисту, і дуже багато на рахунок цього чехів не дуже хороших і ведуться, якби люди. Ну, діватися нікуди. Якби ти не будеш йти на двір, не будеш там заходитися, якщо така ситуація виникає, і ти будеш сплачувати вже все, що тобі скажуть. Тож не ведіться на цю ситуацію. Ми, звичайно, не юристи, які будемо вирішувати ваші ці питання. Звичайно, звертайтеся в цих випадках до адвокатів, до юристів, до ваших знайомих, до людей, які розмовляють трошки чеською. Але це ще один приклад того, що треба вчити чеську мову, де ви знаходитеся в цій країні, да? І відстоювати свої права. Це дуже важливо. Тож,
не робіть таких помилок. Головне, що добре все закінчилося. Вони думали, що вони попали на українців, тупнуть ногою, вони налякаються та і заплатять їм все, що вони захочуть. Це просто вже була чешка, яка озлоблена на українців в загальному, ну, і вирішила собі зірвати куш, але не вийшло. Супер, добре тобі, дякую дуже велике за інформацію. Це дуже-дуже важлива інформація, яка, думаю, всім стане в нагоді. Кому дійсно ця інформація важлива, будь ласка, поставте свої вподобайки. Це дуже важливо для нашого каналу, для розвитку нашого каналу. Всім дякую за увагу, дякуємо за те, що з нами. Підписуйтеся, зустрінемося в інших випусках. Всім удачі, до нових зустрічей, всім пока.